Вітаю глядачів телеканалу ЗЕТ. В ефірі програма «Комунальна варта» та її ведуча Мар'яна Серепій. Незважаючи на карантинний режим у місті, комунальні служби продовжують свою роботу, аби жителям Запоріжжя не було за що хвилюватись. Сьогодні я вам розповім, чим займались комунальники цього тижня. Отже, не будемо зволікати, сьогодні у випуску говоримо про таке. Райський куточок. Почалася реконструкція сквера піонерів. Безпека понад усе. В Запоріжжі регулярно дезінфікують будинки. Все і одразу. Наше місто ремонтує дім. Карантинний режим. Як зараз працює контакт-центр 1580. Капітальний ремонт. Оновлення в будинку на бульварі Вінтера. Продовження історії. Місто для людей ремонтує під'їзди. Приводять до ладу. В Олександрівському районі обрізають дерева. В Олександрівському районі міста Запоріжжя зараз триває масштабна реконструкція скверу піонерів. Зараз там працюють робітники комунального підприємства «Зеленбуд». Висаджують рослини. Чим дивуватиме гостей та жителів міста оновлений сквер, дивіться вже зараз. На ділянці повно працівників комунального підприємства «Зеленбуд». Вони висаджують дерева та кущі. Об'єм роботи чималий. Сьогодні ми виконуємо роботи по озеленению цього сквера, який вот реконструкція идет скверов піонерів. Сьогодні ми висаджуємо кустарники, можжевельник і піровські. Можжевельник – це вічно-зелений хвойний кустарничок, а піровські – це красиво цвітучий, голубим цветом, дуже нагадує лаванду. Сьогодні ми висадили 42 можжевельника і 350 кустарників піровські. Також на цьому об'єкті предусмотрено проєктом висадка буксуса, спіреї, форзиції, дерев'я, катальпа шаровидна, дуби, берези плакучі, сосни. В центрі висадили вот три таких необычних сосни. Ніваки називаються, це бонсай. Дуже сподіваємося, що жителі оценят и не будут заниматься вандализмом, как у нас везде это происходит. Расскажите, как особенности ухаживать, как вы будете озеленять? Ну, значит, здесь большой плюс, что проектом предусмотрен водопровод, полив, автоматическая система полива, поэтому намного проще. Полив, покос газона, внесення удобрений під кустарники і дерев'я. Перед відкриттям відреставрованого скверу із колишнього фонтану зроблять велику імпровізовану клумбу, де висадять квіти. На підприємстві кажуть, що сподіваються на те, що громадяни будуть свідомими та не будуть займатися вандалізмом. І цей сквер стане райським куточком в Олександрівському районі. Керуючі компанії дезінфікують свої будинки. Щоденно їхні працівники протирають та обробляють місця загального користування в будинках. Обов'язковими є перші поверхи, ліфти, панелі домофонів, поручні та ручки. Якими речовинами користуються та як саме відбувається обробка, дивіться далі у сюжеті. У під'їзді будинку 11 по вулиці Полякова працівниця керуючої компанії «Мрія» робить дезінфекцію приміщення. День, щоб було чисто, щоб для людей було завжди свіжо. Обробка дуже потрібна, дуже. Це і для людей, і для нас краще, і в під'їздах свіжо. Ну, ми стараємося робити все для людей, щоб люди були доволені нашою роботою. Місцеві задоволені роботою керуючої компанії. Кажуть, що бояться вірусу, що розповсюдився по всій країні. А дезінфекція будинків – це додаткова профілактика від захворювання. Я вважаю, що це правильно, що роблять дезінфекцію, тому що зараз така ситуація, дуже багато людей заболіває. Вот. І просто очень приятно, что о нас заботятся. У керуючій компанії «Мрія» дезінфекцією займаються майже 100 працівників. Вони щодня обробляють усі будинки, що знаходяться в управлінні. В принципі, по всім адресам домів, які знаходяться в нашому управлінні, ми проводимо, во всяком случае, стараємося проводити ежедневну дезінфекцію в під'їздах. Что сюда входит? Это протирание входных ручек, дверей,
домофонов. Если дом оборудован лифтом, это кнопки лифтов, панели лифтов, перил. Это то, что проводится обработка дезинфицирующими средствами. В керуючій компанії кажуть, що дезінфікують розчином, що не містить хлору, тому в приміщенні немає в'їдливого запаху та безпечно дихати. Такі заходи будуть і надалі проводити до кінця карантинного режиму в місті Запоріжжя. Карантин карантином, а ремонт за розкладом. У Комунарському районі комунальне підприємство «Наше місто» проводило ремонтні роботи. Що саме зробили, бачили мої колеги. Будинок 45 по вулиці Новокузнецькій. Домом управляє комунальне підприємство «Наше місто». Тут проходять ремонтні роботи. Вирішили робити все і одразу. Виконують ремонт ганку у двох під'їздах. Та ще багато чого. Ми знаходимося на домі номер 45 по вулиці Новокузнецькій. Тут проводяться ремонтні роботи підрозділенням РСУ нашого підприємства. Виконуємо зараз ремонт крильця, двох крильців, двох під'їздів, ремонт примикання катмостки, ремонт козирка, кровлі козирка по обращенням жителів. Буквально вчера мы выполнили здесь замену 20 погонных метров трубопровода горячего водоснабжения. Случился порыв. В авральном режиме был получен материал со склада. Приехали, выполнили за один день работы. Это работы текущего характера, то, что у нас в планах по текущему ремонту. Не забули управлінці і про дезінфекцію. Комунальне підприємство «Наше місто» робить її двічі на добу. Періодичність два рази в день, рано утром, 6 утра, перед тим, як жильці виходять на роботу. І в час-два, отак от, другий раз. Поручні зараз обробляють. Спочатку от, всі кнопочки, все, к чому прикасаються жильці. Ручки, поручні, ліфти, кнопочки. Нагадаю мешканцям запорізьких багатоповерхівок. Якщо ви хочете, аби у вашому будинку вчасно та якісно проводились необхідні ремонтні роботи, то вам треба так само вчасно сплачувати за послугу утримання будинку. Адже без коштів виконувати роботи буде нікому та нічим. Зараз усі максимально намагаються працювати дистанційно, бо чим менше виходити з дому та контактувати з людьми особисто, тим менше є загроз підхопити коронавірус. На віддаленому доступі намагаються працювати і керуючі компанії. Вітаю вас! Офіс «Місто для людей» продовжує роботу в дистанційному режимі, сумлінно виконує рекомендації Міністерства охорони здоров'я, до чого закликаємо і вас. Я також працюю дистанційно, але готова інформувати. За власною ініціативою і за настановою міської влади, яка визначила, що обробка місць загального користування є пріоритетною зараз, наші співробітники в числі перших розпочали дезінфекцію під'їздів. Наші спеціалісти з клінінгу продовжують свою роботу і обробляють вхідну групу під'їздів. Це саме ті місця, де найбільша кількість мешканців щоденно проходить і торкається руками. На жаль, суттєво впав рівень оплат за тарифом, що змушує керуючу компанію переглядати бюджет. Але двірники і аварійники все одно щодня сумлінно виконують свою роботу і працюють для вас. Пару слів про розчин, який використовується. Це санідез, це засіб, який рекомендований санепідеміологічною службою для обробки. Він не має їдкого запаху, і це є відповідь на дуже розповсюджене зараз звернення від стурбованих мешканців, які помилково вважають, що відсутність запаху після прибирання дорівнює відсутності обробки. Це не так. Обробка відбувається. Також наша аварійна бригада працює в посиленому режимі. Чому так? Зараз велика кількість людей залишається вдома, і це підвищує навантаження на внутрішньобудинкові мережі. Це і електропостачання, і каналізація, і гаряче, і холодне водопостачання. Тому 5 бригад цілодобово працюють для усунення можливих аварій.
Тому з цього приводу можна не турбуватись. Якщо ви хочете звернутися до керуючої компанії, ви можете зробити це за номером 061-707-6700 або 067-410-08. Актуальну інформацію завжди можна знайти на нашому сайті mdl.com.ua. Бережіть себе і близьких. За можливості залишайтесь вдома. Неухильно виконуйте рекомендації МОЗ і будьте здорові. Інформаційна служба продовжує свою роботу в удаленому режимі. Ми соблюдаємо карантин і просимо наших клієнтів теж залишатися вдома. Ми працюємо для вас, як і раніше, 24 години в сутки. Всі наші оператори оснащені телефонією, у всіх підключено програмне забезпечення. Мы, как и ранее, можем проконсультировать вас по всем вопросам, которые касаются работы нашей управляющей компании. Обращайтесь к нам, пожалуйста, любым удобным способом. Мы продолжаем принимать звонки в телефонном режиме. Мы продолжаем свою работу в социальных сетях, в мессенджерах. Мы стараемся сделать, чтобы для наших клиентов не так была ощутима разница между нашей работой непосредственно в офисе компании и в удаленном режиме. Наша аварийная служба продолжает работать в штатном режиме. Операторы в самые быстрые сроки передают заявки. Это занимает не более 10 минут с момента приема обращения. Мы своевременно стараемся описывать заявки, продолжаем, как и ранее, информировать наших клиентов о факте выполнения обращений, принимаем пожелания касаемо мероприятий, направленных на дезинфекцию подъездов. Мы благодарны, что люди продолжают к нам обращаться. Многие относятся с пониманием к работе наших дворников, операторов, аварийной службы. У нас, в принципе, появилось немного больше благодарности от жильцов, которые оценивают то, как быстро мы стараемся выполнять их пожелания и устранять аварийные ситуации. Мы готовы работать и далее с абсолютной серьезностью и ответственностью, несмотря на то, что приходится находиться в самоизоляции, но мы понимаем, что это важный шаг, что так необходимо для нашего города, для наших граждан, и призываем и всех наших клиентов, пожалуйста, ответственно относиться к данной ситуации, к карантину, не бояться, обращаться к нам с любыми вопросами. Мы всегда рады помочь. Всем здоровья! Нагадаю, ви дивитесь програму «Комунальна варта» на телеканалі ЗЕТ. Далі у випуску говоримо на такі теми. Взялися капітально. В будинку на бульварі Вінтера замінили сходинки. Візитівка будинку. На Руставі роблять ремонт під'їздів. Наболіла проблема. В Олександрівському районі прибирають старі небезпечні дерева. Карантинний режим. Як зараз працює контакт-центр 1580. Через карантин у зв'язку з пандемією коронавірусу в Україні закриті всі заклади громадського харчування, спортзали, ТРЦ та ще багато-багато чого. А от аварійники працюють, як і працювали. Міський контакт-центр 1580 не змінив режим своєї роботи, приймають звернення громадян цілодобово. Я завітала до дівчат, щоб побачити, як проходить їхній робочий день та як захищають вони себе від можливого захворювання. Контакт-центр 1580 продовжує працювати і в період карантину. Робота майже не змінилась. Додалось тільки ще обов'язкове – часте протирання робочих поверхонь та техніки зі спеціальними розчинами та регулярне провітрювання. В операторському залі режим роботи залишився прежній. Круглосутки ми працюємо. Єдине, соблюдаємо режим провітрювання поміщення, обрабатуємо поверхності, клавіатури, гарнітури дезраствором.
У відділі контролю та аналітики порожньо. На робочому місці тільки начальниця. Каже, що всі її підлеглі зараз вдома і працюють звідти. На функціонування контакт-центру віддалена робота відділу негативно не впливає. В звичайному режимі у нас в відділі працює 7 аналітиків, і я руководитель цього відділу. На сьогоднішній день всі спеціалісти працюють в онлайн-режимі, удаленно, вдома. Мы с нашей стороны контролируем выполнение заявок, закрытие, то есть в обычном режиме все заявки в онлайн-режиме отрабатываются, созваниваются с заявителями и по факту подтверждения они закрываются. А в операторском зале работа без змін. Тут девчата принимают звернення цілодобово. Ще й до того ж додали нову опцію. Тепер приймають скарги щодо порушення норм карантину. С 18 числа этого месяца было принято решение о том, что у нас вводится новая категория обращений COVID-19. Жители города Запорожья неравнодушные могут обращаться в контакт-центр 1580 по поводу нарушений, которые происходят в городе Запорожье. Это такие вопросы, как переполнение транспорта, также вопросы о торговле уличной, стихийной, да, также, может быть, вопросы о развлекательных комплексах. Все, что было сказано в распоряжении мэра города Запорожья, да, эти все ограничения, которые были указаны в данных документах, то есть жители могут обратиться в контакт-центр 1580, пожаловаться. В связи с этим набирается статистика, передается в полицию раз в сутки, и полиция реагирует на данные обращения. В связи с этим город может урегулировать, да, данные процессы и также уменьшить до минимума, сократить до минимума все нарушения. У разі виявлення вами порушення норм карантину можна повідомляти про це за номерами телефонів 787 15 80, 050 414 15 80, 067 656 15 80 або зареєструвавшись на сайті контакт-центру. На цьому тижні ремонтні роботи проходили і на бульварі Вінтера. В одному з будинків керуюча компанія замінювала сходинки. Як саме це робили та з якою метою – дивіться вже за мить. Біля під'їзду – уламки старих сходин, які нещодавно вірою і правдою слугували мешканцям дому. Але з часом почали руйнуватись, і люди звернулись по допомогу до своєї керуючої компанії. Жителі звернулися неодноразово і жалували, що ступеньки крильця необхідно замінити. Хоча це робота по повній заміні. Мы решили выполнить ее, пойти навстречу жильцам. Сегодня выполняются последние штрихи, завершаем покраску. И у жильцов будет фактически полностью обновленное, безопасное, красивое крыльцо. В керуючій компанії «Місто для людей Запоріжжя» кажуть, що це вид капітальних робіт. Але за численними проханнями мешканців, управлінці все ж вирішили взяти її на себе. Раніше сходинки тут були не монолітні, а складались з частин. І від часу вони десь були стріщеними, десь переломані. Мешканці виявили бажання відремонтувати ганок, надходило багато скарг на його стан. Керуючій компанії «Місто для людей» було прийнято рішення піти на зустріч мешканцям і виконати ці роботи, попри те, що фактично це робота капітального характеру. Відбулася повна заміна сходинок, старі сходи наші фахівці повністю демонтували і поставили замість них нові. Усього 14 сходинок по 3 метри із залізного литя. В якості опори покладений швелер. Перила також оновили. Цей будинок обслуговується за типовим договором. Якби був укладений договір індивідуального характеру, то мешканці могли б самостійно визначати, які роботи хочуть провести в першу чергу разом із нашими фахівцями і планувати проведення подальших робіт. Коли фарба висохне, мешканці зможуть вільно ходити новими сходинами та не хвилюватись за те, що можуть травмуватись. А керуюча компанія «Місто для людей» продовжує свою програму з відновлення під'їздів. На цей раз бригада працює в Дніпровському районі міста Запоріжжя. Де саме та які особливості ремонту, розповім за мить. Будинок 5 на вулиці Руставі. Тут мешканці вирішили зробити ремонт під'їздів. Точніше, перших поверхів. Адже це є візитівкою їх дому. Жильці підписали з управляючою компанією індивідуальний договор.
и в рамках этого договора захотели выполнить ремонт подъезда в своем доме. Работу выполняем поэтапно. На данном объекте работает 2 человека. Сейчас мы приступили к ремонту первых 3 подъездов на первых этажах. Поскольку они используются абсолютно всеми жильцами домов, и состояние их мало того, что более изношено, чем на других этажах, но еще и является своего рода визиткой дома. После завершения ремонта этих объектов наши сотрудники приступят к ремонту остальных 3 подъездов. На данном этапе сейчас производится подготовка к покраске и побелке, уже грунтуются стены. На следующей неделе уже закончат эти первые 3 подъезда. Цвет сейчас выбирают, на данный момент жильцы согласовываем. Будинок не так давно на прямому договорі, але мешканці вже налагодили плідну співпрацю зі своїми управлінцями. Цей будинок перейшов на індивідуальний договір з міста для людей усього січня. Раніше тут відбувалась заміна запірної арматури в підвалі, проводилась герметизація швів за заявками мешканців. Покрівля у цьому будинку ремонтувалась за рахунок міста капітально, але керуюча компанія виконувала також ремонтні роботи поточного характеру на покрівлі, наприклад, на 6-м під'їздом. Виконувалися звичайні поточні роботи, такі як дератизація, дезінсекція, обслуговування ліфтів, прибирання і так далі. Тим не менш, мешканці вирішили укласти індивідуальний договір з керуючою компанією, щоб мати можливість самостійно обирати, які саме роботи вони хочуть проводити у власному будинку першочергово. Вдалося накопичити достатньо коштів для проведення ремонту під'їздів. Зараз здійснюється ремонт у першому, другому і третьому під'їздах на перших поверхах, оскільки вони були в найбільш зношеному стані, так як використовувалися найбільше з усіх поверхів. Наступним етапом буде ремонт у решті під'їздів, 4, 5 і 6. Коли завершаться роботи на цих під'їздах, то тоді буде розпочинатися робота на наступних. Заплановані ремонти, заміни інженерних мереж та вимощення і прибирання технічних поверхів на найближчий час. Хочу нагадати, що поточні ремонти вони виконуються за рахунок накопичених на будинку коштів, тому виконати все і одразу не завжди можливо, особливо якщо є заборгованості. Тоді процес накопичення на ремонти уповільнюється, або ж у дуже складних випадках він може взагалі блокуватися. Враховуючи, що будинок в управлінні фактично на індивідуальному договорі пару місяців, і вже крім звичайної поточної роботи відбуваються ремонти, заплановані подальші роботи. Гадаю, це продуктивний початок співпраці. Ми вже не раз розповідали про переваги прямих договорів з керуючою компанією. Тому раджу тим, хто ще його не підписав, ще раз добре подумати. На цьому тижні не обійшлось і без кронування дерев. Комунальники працювали в Олександрівському районі. Загалом по району обрізають близько 800 дерев. Комунальники працюють на вулиці Жуковського, біля будинку 61. Для обрізки високих дерев використовують вишки. Ми производимо санітарну обрізку дерев в Олександрівському районі. На проведення даного мероприятия задействованы автовишки 22-18 метрів. А также состав в количестве 10 человек. Порубочные материалы, которые производятся вследствие проведения работ, будут вывезены и утилизированы согласно законодательству на полигон. Голова району зазначив, що тут обрізку роблять за заявками жителів. Тобто небайдужі люди ходили до районної адміністрації, аби залишити заявку на виконання даних видів робіт. Зараз ми знаходимося на вулиці Жуковського, де проводиться санітарна обрізка та кронація дерев. Виділено на ці роботи 359 тисяч гривень, проведений тендер, заключений договір з підрядником. Ми відпрацьовуємо зараз всі дерева по заявках мешканців. По заявках застарілих, що які нам передані були з основання, з нашого міста, там дуже багато заявок. Тобто нам понад 800 дерев потрібно кронувати і провести санітарну обрізку. Але зараз у нас, кожного року ми це проводимо, зараз гроші йдуть на 161 дерево, вже 65 проведено, будемо подвигатися далі. Як ми бачимо, дерева требують ці обрізки, навіть візуально, тут немає ніяких висновків там когось.
Тобто, як я казав, вже відпрацьовуємо по заявках мешканців, це насамперед. Нагадаю нашим глядачам, якщо біля вашого будинку є аварійне дерево і ви хотіли би його позбутися, то необхідно залишити заявку на 1580 або повідомити про це в районну адміністрацію. Таким був черговий випуск програми «Комунальна варта» на телеканалі «Зет». Звертаюсь до жителів Запоріжжя. Будь ласка, виходьте з дому тільки у випадку крайньої необхідності. Носіть маски та ретельно мийте руки. Вірус можна подолати, тільки дотримуючись суворих правил. А у разі виникнення комунальних проблем звертайтесь до контакт-центру 1580. Аварійники працюють в штатному режимі. Бажаю здоров'я вам та вашим близьким. До нових зустрічей на телеканалі «Зет».